Доброго ранку всім, хто прокидається разом із нашою програмою. Сьогодні п'ятниця, сьогодні 27 березня, останній робочий день на цьому тижні. І сьогодні для вас я працюватиму, я ведуча ранкової програми Анна Радько. Нагадаю, що партнер нашої програми – клініка Святого Миколая. Найсучасніша операційна та найкращі хірурги – запорука вашого швидкого одужання. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Ортопедична та травматологічна хірургія нового покоління поверне вам радість руху без болю. Одна людина загинула, троє в лікарні. Під Запоріжжям п'яний водій протаранив «Фольксваген». Авто згоріло вщент, в Одесі розтрощилися легковики. У столиці «Шевроле» врізався у «Фольксваген», двоє людей ушпиталили. А у Дніпрі легковики зіткнулися на перехресті, мікроавтобус перекинувся. Деталі цієї та інших аварій просто зараз в нашому ефірі в огляді ДТП. Одна людина загинула, троє у лікарні. Під Запоріжжям п'яний водій протаранив «Фольксваген». Про це повідомляє перший запорізький, посилаючись на поліцію. ДТП трапилось між селами Люцерна та Богатирівка 25 березня. Водій «Нісан Джіда» їхав по другорядній дорозі, не надав перевагу «Фольксваген Гольф», через що автівки розтрощилися. У результаті аварії пасажир «Нісан» загинув на місці. Обох водіїв та пасажира «Фольксваген» ушпиталили із різноманітними травмами. Медична експертиза підтвердила, що водій «Нісан» був у стані алкогольного сп'яніння. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Авто згоріло вщент. В Одесі розтрощилися легковики. Про це повідомляє 048.ua, посилаючись на патрульну поліцію. Аварія сталася на вулиці Люстдорфська дорога 24 березня. За попередньою інформацією, автівки Nissan Almera і Ford Sierra на великій швидкості врізались один в одного. Далі Ford протаранив МАФ та вибухнув. Рятувальники витягнули з салону палаючого авто водія та пасажира. Їх ушпиталили із травмами різного ступеня тяжкості. Також госпіталізували водія Ніса. Правоохоронці з'ясовують деталі події. Двох людей ушпиталили. У столиці «Шевроле» врізався у «Фольксваген». Про це повідомляє ДТП «Київ.UA». Аварія сталася на вулиці Васильівська 25 березня. За попередньою інформацією, «Шевроле Авео» не пропустив «Фольксваген» на повороті, через що автівки зіткнулися. Далі «Шевроле» на великій швидкості врізався в огорожу, протаранив електроопору та перекинувся. В результаті ДТП постраждав водій перекинутого авто та пасажирка «Фольксваген». Їх доставили до місцевої лікарні. Правоохоронці з'ясовують деталі ДТП. Мікроавтобус перекинувся. У Дніпрі легковики зіткнулися на перехресті. Про це повідомляє інформатор. ДТП трапилось на Калиновій 24 березня. За попередньою інформацією, «Фольксваген» та «Шевроле» зіткнулись на перехресті. Від сильного удару «Фольксваген» перекинувся. Автівки отримали серйозні механічні пошкодження. На момент аварії у салоні мікроавтобуса їхали дві людини та собака. За попередньою інформацією, у результаті ДТП ніхто не постраждав. Обидва водії запевняють, що їхали на зелене світло. Поліція з'ясовує причини та обставини ДТП. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. І про події в області. Дочекалися. Розпочато ремонт Бердянського колектора. Саме з ним були пов'язані численні скандали протягом останніх 2 років. Пожежа у Токмаку. У будинку пенсіонерів загорілося крісло. 73-річного чоловіка врятувати не вдалося. В Енергодарі зловмисники підірвали банкомат. А в Мелітопольському лісопарку вирубують нині акації. Хто саме, як давно, а головне, навіщо? Саме з цими питаннями намагалися розібратися користувачі соціальних мереж. Яких висновків вони дійшли, дізнаєтеся в нашому сюжеті.
Дочекалися! Розпочали ремонт бердянського колектора, пише про Бердянськбіз. Цього бердянці чекали більше року. Розпочався ремонт колектора на Мелітопольському шосе. Роботи ведуться навіть в умовах карантину. Однак дописувачам зовсім не сподобалась ідея ремонтувати колектор під час карантину. Люди бояться залишитись під час поширення коронавірусу вдома без постачання води. Зараз почне знову все ламатися. Будемо сидіти вдома без води і світла. Типу, вірус не доб'є, так ви від дизентерії, голоду і нудьги здохнете. Ну нащо зараз чіпати колектор? Однак під постом відписалися відчайдухи, які, попри страхи, раділи довгоочікуваному ремонту колектора. Ура, не минулий року. Це треба відсвяткувати. Нагадаємо, масштабна аварія на Бердянському колекторі трапилась наприкінці січня 2019 року. З 29 мільйонів гривень, потрібних на капітальне оновлення водогону, з бюджету Запорізької області виділили 18 мільйонів. Пожежа у Токмаку. У будинку пенсіонерів загорілося крісло. 73-річного чоловіка врятувати не вдалося. Пишуть запорізькі вісті, посилаючись на прес-службу Державної служби надзвичайних ситуацій. В ДСНС Токмака надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння на вулиці Івченко. Рятувальники встановили, що в кімнаті будинку горить крісло і домашні речі. Пожежники встигли вивести на свіже повітря 71-річну жінку. 73-річного чоловіка врятувати не вдалося. Дописувачів Facebook-спільноти «Токмак Україна» охопила паніка. І не лише з приводу пожежі, а й решти тривожних новин в Україні та світі. Якийсь це рік вже дуже високосний. Це точно, і це тільки кінець березня. Страшно жити, голосять люди у коментарях. Поодинокі коментатори радять не нагнітати, а бути обережним та дбати про себе. Конкретна ситуація та й взагалі ситуація у світі наводить страх і паніку, але краще включати здоровий глузд і холодну голову, і бути просто акуратним. Як, скажімо, із сірниками, так і з різного роду інфекціями. Турбота про себе і безпеку – зараз саме те. В Енергодарі зловмисники підірвали банкомат, пише Енергодар Ньюс. Вночі по вулиці Лісова був підірваний банкомат, встановлений у магазині. За попередню інформацію, було викрадено касети з грошима. Деякі дописувачі у Facebook-спільнотах виправдовують крадіїв, мовляв, у період карантину кожен виживає як може. Ось до чого призводить карантин. Людям нема за що жити, бо багато хто позбувся роботи, а жили від зарплати до зарплати. Відкрийте у місті все, дайте людям працювати. Вдома сидіти на які кошти? На місці події працювала слідчо-оперативна група Національної поліції. Менше ніж за добу регіональні ЗМІ повідомили, посилаючись на інформацію з власних джерел, що підозрювані затримані. Правоохоронцям вдалося затримати зловмисників, які в Енергодарі в магазині підірвали банкомат. Про це стало відомо з власних джерел, пише медіа-центр Енергодару і додає. Підривників було двоє, обидва колишні працівники правоохоронної системи. Їх затримали в районі Нікополя Дніпропетровської області. Люди в соцмережах не скупились на похвалу для поліцейських. Молодчики хоч якусь силу проти системи показали. Чудова робота, молодці. Відкрито кримінальну справу. У Мелітопольському лісопарку вирубують акації. Такі фото місцевим вістям надіслали дописувачі. Лісопарк біля Червоної гірки взагалі просто зникне. Хтось масштабно рубає акації. Під постом люди з'ясовували, наскільки свіжі опубліковані фото, оскільки, за словами деяких коментаторів, акації в лісопарку вирубали вже давно. Ці дерева були спилені років 5 тому. Це відбувається роками. Там багато і свіжих пнів. Це жахливо. Ініціативні коментатори пропонують не сидіти склавши руки, а звертатись у відповідальні органи, щоб припинити вирубку дерев. Ще трохи і місто втратить усі зелені зони і парки. Треба якось з цим боротися, писати колективні скарги у відповідальні служби. Тож шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости. А ми покажемо їх у нашому огляді соціальних мереж. І про події у місті Запоріжжя. Охоронець банку вчора накинувся на клієнтку через відсутність маски. Про це написала сама постраждала, яка за сумісництвом є професоркою Запорізького медичного університету. На депутата із Запоріжжя подали до суду через несплату комунальних послуг. Щоправда, його декларація про податки свідчить, що грошей на комуналку має вистачати. Заступник мера пропонує носити маски у громадських місцях. Наскільки це доцільно та чи буде така норма все ж таки прийнята до виконання в нашому місті, дізнаємося за мить.
Охоронець банку накинувся на клієнтку через відсутність маски. Мене сьогодні побив і публічно принизив охоронець банку за відсутність медичної маски, пише на Facebook-сторінці професорка Запорізького медичного університету Ірина Волошина. Маю багато запитань тепер. Перше. Маска – це привід для банків не віддавати кошти людям? Друге. Банк дійсно вважає, що маска захистить від COVID-19? Одразу скажу, що ні. Третє. Гроші – це папір. На папері COVID-19 живе до 5 діб. Цікаво, як банк обробляє купюри. Думки коментаторів розділилися. Одні нарікали, що охоронці банків часто поводяться неадекватно та висловлювали співчуття Ірині. Я вражена. Тупість і бикуватість просто не знають меж. Люди просто сходять з розуму. Тримайтесь, колего. У деяких банках охорона неадекватно себе веде. Часто можна спостерігати ганебну поведінку. Культури і посмішки не дочекаєшся. Дехто висловився на захист охоронця, мовляв, потенційно небезпечні усі люди довкола. Правильно зробив, а краще викликав би поліцію, на 17 тисяч штраф би ще виписали, щоб не наражала на небезпеку інших. Однак медики одностайно заперечили. Маски здоровим людям не потрібні. Здорові люди не є джерелом небезпеки і не мають носити маски. В нас з людьми треба почати працювати, бо люди не розуміють і не хочуть сприймати очевидних простих речей, що треба мити руки, тримати дистанцію і маска на хворому. У коментарях відписались заступник голови правління банку Тамара Савощин, яка пообіцяла вжити заходи щодо інциденту. Пані Ірино, перш за все, я хочу вибачитись за дії персоналу. Це кричуща ситуація. Приймемо відповідні заходи і ще раз проінструктуємо увесь персонал. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує носити маски тільки в тому випадку, якщо у вас є симптоми COVID-19, особливо кашель, або якщо ви здійснюєте догляд за людиною, яка може бути хворою на коронавірус. На депутати із Запоріжжя подали до суду через несплату комунальних послуг. Про це повідомляє на своїй Facebook-сторінці портал «Актуальна» з посиланням на єдиний державний реєстр судових рішень. Четверо осіб, що проживають за однією адресою, заборгували 26 790 гривень концерну «Міські теплові мережі» за опалення та гарячу воду. Одним з боржників виявився запорізький депутат від «Слуги народу» Михайло Крячко. Більшість коментаторів обурена тим, що депутат заборгував десятки тисяч гривень за комуналку та схвалює рішення суду. Правильно зробили. Я думаю, він не один такий нахабний. Хай поміняється зарплатою з будь-яким медичним працівником, вчителем, сталеваром. Інші відверто глузували з депутата-боржника. Бідний, не вистачає грошей, напевно. А чого одразу ганьба? В людини на хліб грошей немає, а тут такі платіжки. Згідно до податкової декларації, за 2018 рік Михайло Крячко отримав прибуток у 346 304 гривні від заняття підприємницькою діяльністю. Також депутат задекларував 450 тисяч гривень та 306 тисяч доларів готівкою, а також сумарно майже 62 тисячі гривень на двох банківських рахунках. А в декларації, поданій 12 березня 2020 року, зазначений дохід від відчуження рухомого майна у 180 тисяч гривень. Заступник мера пропонує носити маски у громадських місцях. Така інформація з'явилась у Facebook-сторінці Забору. Заступник мера Валерій Еделів заявив, що відтепер в адміністративній будівлі та на території промислових підприємств відвідувачів допускатимуть тільки у масках, а в майбутньому, можливо, і у транспорт. Більшість коментаторів підтримали обов'язкове носіння масок у транспорті. Давно треба було. Схвалюю, ми всі будемо в масках, тільки пустіть у транспорт. Навіщо возити по 10 чоловік, вони без масок усі? Інші нарікали, що такому режиму вкрай складно слідувати, враховуючи, що масок ніде немає у продажі. І нині їх не вистачає навіть лікарям. Нехай видадуть маски на вході у транспорт, безкоштовно, як у Китаї. Знову приймають рішення при повній відсутності реальних можливостей. Та де ці маски взяти, якщо їх немає в аптеці? Нагадаємо, з 25 березня у Запоріжжі введено режим надзвичайної ситуації. Містян закликають самоізолюватися вдома та уникати скупчення людей. Усі заклади, окрім продуктових магазинів, аптек та АЗС, закрились на карантин. Парки, атракціони та дитячі майданчики також були закриті, щоб мінімізувати масові зібрання. І відтепер про ситуацію з коронавірусом в Україні. На вчорашню добу в Україні зафіксовано 196 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19. За останню добу виявлено 40 нових випадків. За даними
громадського центру здоров'я станом на 22 годину 26 березня в Україні 196 випадків було лабораторно підтверджено, із них 5 летальних та 1 пацієнт одужав. Ну а для того, щоб не збільшувати цю цифру, рекомендується залишатися вдома та самоізолюватися, особливо вразливим категоріям осіб. І тут передусім йдеться про літніх людей, а також людей з хронічними захворюваннями. Для того, щоб ваші бабусі та дідусі або літні батьки могли б собі дозволити залишитися вдома, допоможіть їм впоратися із повсякденними речами, як саме у наступному відео. Привіт! Так, ти! Ми звертаємось саме до тебе. Усе життя бабуся і дідусь дарували тобі свою любов та піклувались про тебе. Одягни шапку, змайструймо літак, скуштуй пиріжків, ходи поцілую. Настав час і тобі потурбуватись про них. Допоможи бабусі і дідусю мінімізувати контакти з іншими людьми у магазині, банку чи на пошті. Пам'ятай, вони в зоні ризику. Навчи своїх рідних оплачувати комунальні послуги онлайн. Покажи, як замовляти продукти та ліки з доставкою додому. Або зроби це сам. Подзвони своїм стареньким. Запропонуй допомогу з оплатою онлайн. Національний банк України. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – це ефективне лікування гінекологічних проблем будь-якої складності. І нагадаємо про те, що у Києві, так само, як і в Україні загалом, відбуваються напрочуд цікаві події. Наприклад, у київських лікарнях підготували VIP-палати для хворих на коронавірус депутатів та топ-чиновників. У київській адміністрації виправдовується, що це начебто для ув'язнених. В Україні планують на 7 мільярдів гривень скоротити фінансування культури та кіно. А президент Зеленський готує державний проєкт «Великдень вдома». Вмовляють священнослужителів проводити богослужіння онлайн. Що із цього викликає найбільшу реакцію в соціальних мережах, дізнаєтеся із нашого огляду. У київських лікарнях підготували VIP-палати для хворих коронавірусом депутатів та топ-чиновників. У київській адміністрації виправдовується, що це для ув'язнених. Про це пише НВ. У середу журналісти-розслідувачі Бігус.Інфо повідомили, що Департамент охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації розіслав медичним закладам столиці наказ про створення умов лікування для особливих пацієнтів з коронавірусом. Серед головних вимог наказу – окремі великі палати з затіненими вікнами, з окремим резервом лікарських засобів та цілодобовими постами медперсоналу. Обслуговувати VIP-пацієнтів мають найбільш кваліфіковані медичні працівники. У коментарях читачі не приховують обурення, за кого вони нас тримають, а потім дивуються, чому люди не вірять владі. VIP для народу, а слуги можуть у своїх етажних будиночках знайти кімнату бокс і персонал з Італії, навчений по догляду. Він, напевно, думає, що всі ідіоти. За 10 місяців хто на щось сподівався, то зрозумів, що у слуги ненародні. Це явно вірус в дії, щоб таке говорити. Напевно, вони хотіли написати, які будуть відбувати покарання. Кладуть у VIP-палату, а після одужання – у в'язницю. Так тупо брешуть, хоч би домовились між собою. Натоновані вікна, до спецпалат у них гроші є, а на миску супу для солдата – ні. Курви зелені. Менше ніж за рік геть розікрали країну. Пізніше мер Києва Віталій Кличко намагався спростувати цю інформацію. А його перший заступник заявив, що ці палати начебто готують зовсім не для чиновників, а для людей, які відбувають покарання у в'язницях або спеціальних ізоляторах. В Україні планують на 7 мільярдів гривень скоротити фінансування культури і кіно. Про це пише Цензорнет з посиланням на главу Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Олександра Ткаченка. За його словами, Міністерство фінансів готує скорочення видатків і, зокрема, урізає фінансування усіх напрямків діяльності Міністерства культури, молоді і спорту. Залишаються тільки витрати на утримання, тобто зарплатню. Зокрема, фінансування Держкіно
кіно скоротять на 750 мільйонів, Українського культурного фонду – на 500 мільйонів, Інституту книги – на 150 мільйонів. Це все далеко не повний перелік скорочень бюджету Мінкульту, заявив Ткаченко. У коментарях читачі не розуміють, чому посадовці зменшують видатки на культуру та інформаційну політику, але в той же час не збираються економити на народних депутатах та багатомільйонних зарплатнях державних топ-менеджерів. Собі скоротити премії не стоїть на розкладі дня. Непогано наголосували, клоуни вміють керувати країною, молодці. А наглядові ради з мільйонними зарплатнями урізати не хочуть? На видатки на Верховну Раду та Кабінет міністрів наскільки уріжуть? Тобто держапарат фінансує депутатів адміністрації президента ніяк не можна скоротити видатки. А на що воно нам треба? У нас же купа сезонів сватів і слуги народу. І за золотий фонд концертів кварталу не забувайте. Скільки мільярдів витрачають на непотрібних політиків і держслужбовців-дармоїдів? Президент Зеленський готує державний проєкт «Великдень вдома». Вмовляють священнослужителів проводити богослужіння онлайн. Про це повідомляє Цензорнет. За словами президента, керівники церков розуміють і погоджуються з тим, що богослужіння можна проводити онлайн у вигляді відеоконференції. Якщо якийсь обряд вимагає присутності людей, то треба обмежувати кількість прихожан. У коментарях скептично ставляться до таких ініціатив президента Зеленського. Рішучі дії по боротьбі з коронавірусом. Великдень в смартфоні. У нас, в українців, терпіння не безкордонне, і вони можуть незабаром зустріти Великдень в іншому вимірі небуття. Безбожність на державному рівні. Але хіба це дивно? Видно пана по халяви. Отак і його було видно по його жартах. Так, це зараз найголовніше. Усі інші проблеми вже вирішені, і більше нема чим зайнятися. Без цього найважливішого проєкта нам хана. Презентацію проєкту «Великдень вдома», який допоможе відсвяткувати це велике свято вдома, не збираючись натовпами у церквах, обіцяють зробити найближчим часом. Отже, нагадую, що на сьогодні в Україні зафіксовано 196 випадків захворювання на коронавірусну хворобу. І підступність її полягає у тому, що вона напрочуд заразна. Протягом 14 днів ви можете бути носієм вірусу без симптомів і при цьому заражувати усіх довкола. Що робити, якщо розпізнали у себе перші симптоми будь-якої вірусної інфекції? Йти до поліклініки, телефонувати лікареві або викликати швидку. Точний алгоритм дій просто зараз в нашому ефірі. Що робити, якщо відчуваєте симптоми вірусної інфекції? Залишайтеся вдома та зателефонуйте своєму сімейному лікареві. Він вирішить, чи потрібна ізоляція та госпіталізація. Але якщо у вас температура вище 38 і важко дихати, одразу викликайте швидку. Якщо коронавірус підтвердиться, будуть проведені всі необхідні медичні процедури. Україна готова до можливого поширення захворювання. І оперативна інформація із зони проведення операції Об'єднаних сил. Протягом останньої доби терористи Російської Федерації 4 рази порушили режим припинення тиші. Вони обстріляли наші позиції із крупнокаліберної зброї, але, на щастя, на сьогоднішній день серед наших бійців втрат немає. А після випуску новин більш актуальної та цікавої інформації. Кожного дня ситуація з коронавірусом погіршується не лише в Україні, але й за її межами. В наступному сюжеті дізнаєтеся, як живуть українці в Польщі та як вони там справляються із карантином. Китайці почали надягати захисні маски не лише на обличчя. Детальніше про те, як вони ще їх використовують, у сюжеті в нашому ефірі. А також в новому випуску рубрики «Кіно-ЗП» – унікальні кадри будівництва Дніпро ГЕС. А за кілька хвилин в нашій студії зустрінемо сімейного лікаря, яка розкаже абсолютно всю достовірну інформацію про коронавірус та як від нього захиститися. Лишайтеся з нами і надалі та не перемикайтесь. Пандемія коронавірусу шириться світом і Україною, а разом із нею численні міфи і фейкові новини. Користувачі соцмереж розповсюджують їх, подаючи як факти. Деякі з фейків відверто переходять межі здорового глузду. Колеги, є інформація, що сьогодні з 23 години до 5 ранку вертольоти будуть розпорошувати ліки для дезінфекції. Вікна та балкони повинні бути закриті і на вулиці знаходитися не можна.
Всякие разговоры по поводу того, что с вертолета будут дезинфекцию проводить, безусловно, это фейк. Такого даже способа дезинфекции нет. Это не поля, которые удобряются с неба. Это люди и дома. Безусловно, такого нет метода, этого не может быть. Так само немає наразі чарівних ліків від коронавірусу, попри те, що в інтернеті наполягають на зворотньому. Чудові новини. Вірусна вакцина «Корона» готова. Здатна вилікувати протягом 3 годин після ін'єкції. Знімаю шляпу перед американськими вченими. Зараз у Києві, не знаю, чи можливо є і в Запоріжжі, можна зробити щеплення проти «Корони». Хто що чув, дієвий засіб протидії. Інтернет-шахраї навіть намагаються на цьому нажитися, продаючи нібито диво-вакцину. І реальність така, що завжди знаходяться ті, хто готовий повірити у такі нісенітниці. Показували передачу за 20 января в Тернополі. Вроде как бы уже люди были с такими признаками, госпитализировали людей, что есть лекарства, и раньше они были, орбидол, что ли, какое лекарство еще производитель России. И там в аннотации написано, что и вот это вирус, и коронавирус этот тоже лечат. Да, есть вакцина, да, которая поступает. Поступает, откуда она поступает? А куда поступает? Ну, в больнице поступает. Ну, наверное, лечит же как-то людей от вируса. Жодних ліків від коронавірусу немає, це факти, запевняють фахівці, а вакцина не може з'явитися так швидко. Потрібен рік, як мінімум. Да, действительно, много стран уже разрабатывает ее, но это достаточно длительный процесс. Не может вакцина очень быстро быть готова, а тем более пустить ее в реализацию в массовых, тем более, объемах. Каждая вакцина, мало того, что должна быть изготовлена, она должна быть доказана в клинических испытаниях на безвредность ее употребления и на свою эффективность. Фахівці розвінчують і інші міфи, пов'язані з коронавірусом. Так, існує думка, що висока температура вбиває вірус. Безусловно, нет такого, что вирус погибает при 21 градусе. Он, у него гораздо выше температура гибели, это в пределах 60 градусов. Если придет лето, не значит, что все у нас будет хорошо. Потому что мы имели пандемию гриппа, например, H1N1, всем известную, в 2009-2010 годах. Она началась именно летом. Именно летом. Не в нашей стране, она началась в Америке, потом пошла дальше на другие страны, но она началась именно летом. Поэтому здесь все зависит от интенсивности передачи этого вируса от человека к человеку. У боротьбі з вірусом надвластивості часто приписують і ультрафіолету. Банки закупили лампы, домой тоже продают стационарные такие, чтобы освещивать помещение. Честно, не знают. И сказали, что не доказано, что убивают и сколько вирус держится на поверхностях. Может быть, правда, может, неправда, но в войне все средства хороши, скажем так. В каких-то ситуациях они, может быть, и эффективны. Но, как правило, вирус передается больше капельным путем. То есть это когда человек кашляет или чихает, капли, так сказать, летят, в которых содержится вирус, они достаточно тяжелые, они в воздухе не летают, они оседают на поверхности. Ультрафиолетовые лампы призваны воздух дезинфицировать. Чимало неправдивої інформації пов'язано з карантинними заходами. Один із них, наприклад, забороняє дітям виходити на вулиці. До уваги батьків. Із завтрашнього дня дітей не повинно бути на вулицях. В умовах карантину діти сидять вдома. Передбачено штраф. Патрульна служба перевірятиме виконання наказу. До речі, у розмовах про коронавірус поширюють міфи щодо вікових ризиків. Буцімто хворіють саме літні люди, дітей ж це не торкнеться. Разом із фахівцями розвінчуємо міфи. Пенсионеры, которые у нас за 65 лет, так в среднем, имеют хронические патологии. И именно эти патологии хронические делают их состояние достаточно тяжелым и в ряде случаев приводящим к летальному исходу. Это и не только в отношении коронавирусной инфекции, это и в отношении, например, того же гриппа. Дети болеют в более легких формах, по крайней мере, как показал Китай, до 10 лет это вообще единицы болеют, вообще, а старше 10 лет в легких формах. Ці міфи – крапля в морі дезінформації, що існує навколо вірусу. Паніка, яка охопила людство, лише сприяє поширенню фейків. Така поведінка людини зрозуміла, запевняє психолог.
Каждый идет и пробует хоть как-то то ли снизить уровень тревоги своей и читает эту всю информацию, ищет ее в интернете, или же спрашивает, а что знаешь ты? Да там в личном общении, но вот когда мы говорили о более возрастной категории, да, там. И таким способом, пытаясь хоть как-то сделать вид, что я контролирую, да, там, что как-то мне возможно проконтролировать эту ситуацию, или как-то успокоиться внутренне, там, потому что мы так думаем так, что если я буду обладать чуть больше информации, тогда я буду хоть как-то спокойней. Аналізуючи ситуацію, важливо насамперед спиратися на критичне мислення. На щастя, у вирі паніки його ще не втратили. Поводу водки, чеснока і всього остального, ну, це серія мемом, на мій взгляд, і все. І насчет того, що курення – це хорошо і плюс для коронавірусу, теж я не вірю. Не підлягають сумнівам базові принципи особистої гігієни, які ще раз нагадаємо глядачам. Дома нужно проводить влажную уборку с применением ДЭС-средств, которые эффективны именно в отношении вирусов, потому что есть ДЭС-средства, которые в отношении вирусов неэффективны, есть, которые эффективны. Нужно проводить проветривание дома, нужно держать в чистоте свою обувь. Вы пришли из дому, одежду. Но, в принципе, я уже не говорю о том, заходя домой, нужно обязательно мыть руки, обязательно, тщательно. Ситуацію з фейками намагається контролювати Національна поліція України, про що повідомляє на своїй офіційній Facebook-сторінці. Під час моніторингу мережі інтернет виявлено близько 170 фактів щодо розміщення на інформаційних ресурсах неправдивої чи провокаційної інформації щодо пандемії коронавірусу. Кіберполіція ідентифікує осіб, які розповсюджують фейки, проводить профілактичні бесіди та надає роз'яснення. За результатами, з початку карантину 45 осіб видалили майже 80 неправдивих повідомлень. Пандемія коронавірусу породжує не лише фейки, а й численні жарти, якими люди щодня діляться один із одним. І хоча гумор ліками не назвеш, але це точно ще одна зброя у боротьбі з власними страхами. Юмор нам дає таку і удовлетворює дуже важливу потребність. Це може бути вихід мишечний стресу, тому що ми улыбаємося, дуже багато задействовано мишц, ми сміємося, легкі працюють, ми дишемо якось більше. І якщо до цього зажимались і сиділи не диша, то юмор якось дозволяє зробити в організмі некоторі інші процеси. По крайній мірі, їх почати, можливо. Марія Маркелян, Костянтин Грушко, Олександр Гоц, ТВ5. Ви представник регіонального медіа, тоді, напевно, в умовах карантину вже відчули труднощі з наповненням своєї сітки мовлення. Відтепер отримати контент можна без порушення карантину та безкоштовно. Регіональні та центральні телеканали України мають змогу зібрати програми власного виробництва на єдиному ресурсі. Media Change Ukraine – таку назву має портал, де можна отримати цікаві програми та авторські проекти. Поганих новин у нас у всіх достатньо. Практично всі канали зосередилися на інформаційному мовленні. Але давайте зараз, в цей час, коли наші люди максимально знаходяться вдома і в максимальній присутності перед екранами телевізорів, дамо їм пізнавальний та корисний контент. Ідею ініціював та втілив у життя продюсер, член Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Максим Онопрієнко. Каже, що у карантинних умовах телеканалам досить непросто наповнювати ефір. Адже на період карантину ліцензійні умови у частині програмних концепцій ніхто не скасовував. Я чую тривожні сигнали, які лунають з регіонів про те, що чим далі, тим телеканалам важче дотримуватися жанрових критеріїв в тій програмній концепції, яка прописана у них в ліцензії. І я зараз звертаюся до очільників цих телеканалів. Давайте згуртуємося для допомоги один одного. Давайте ви поділитеся тими своїми напрацюваннями і тим своїм цікавим, корисним контентом, який у вас є. Аби взяти участь в обміні контентом, потрібно зареєструватися на сайті mediachange.com.ua, заповнити дві анкети, щоб отримати контент та щоб поділитися ним. Якщо ви хочете отримати чиюсь програму, то потрібно відправити заявку. Менеджери нададуть контакти власника тієї чи іншої програми. З ним ви домовитеся про спосіб передачі контенту. Якщо ж ви хочете поділитися проєктом з колегами, то просто заповніть відповідну форму та чекайте на зворотній зв'язок.
Є кілька умов для того, щоб ви могли легально використовувати цей контент. Перше – без оплати. Друге – без передачі третім особам. Третє – без використання інтернету. Лише тими засобами і тим ефіром, який прописаний в ваших ліцензіях Національної ради. І, що дуже важливо, виключно на період офіційно встановленого центральними органами влади дії терміну карантину. До всеукраїнського проєкту «Media Change Ukraine» вже долучилися телеканали із Дніпра, Хмельницького, Кропивницького, Маріуполя, Полтави та Запоріжжя. Телеканал ТВ5 також не залишився осторонь. Це гарна платформа для об'єднання регіональних СМІ і для підтримки один одному в такі часті, ну, скажімо, тяжкі умови функціонування. ТВ5 першими підтримує цю акцію. Ми хочемо на власному прикладі показати, що регіональні ЗМІ можуть на даних платформах вирішити проблему дефіциту програмного контенту на часи карантину. Надавати ми будемо наш авторський розважальний пізнавальний контент. І у нас є топові передачі. Це «Іду на ти», «Хочу відпустку», «Вела тревел» і «Вінегрет-блог». Втамувати програмний голод та поділитися контентом можна за посиланням, яке ви бачите на своїх екранах. Юлія Пасько, Артем Герасимов, ТВ5. Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нашої програми. Нагадую, ви дивитеся «Ранок з ТВ5». З вами я, його ведуча Анна Радько, а партнер показу нашої програми – клініка Святого Миколая. Швидке та ефективне лікування геморою на будь-якій стадії. Варто тільки звернутися до лікаря. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Ортопедична та травматологічна хірургія нового покоління поверне вам радість руху без болю. Окремі медичні бригади, тоновані вікна в палатах. В київській лікарні готуються до прийому ВІП-пацієнтів. Філарет поширює дезінформацію та мову ворожнечі. Він переконаний, що причиною коронавіруса стали одностатеві шлюби. Українська православна церква вийшла на вулиці боротися з коронавірусом. А в Італії священники забули вимкнути фільтри під час онлайн-трансляції. Як це виглядало, що із цих новин викликало найбільший резонанс в наступному сюжеті. Окремі медбригади та тоновані вікна в палатах. Київські лікарні готуються до ВІП-пацієнтів. Департамент охорони здоров'я Київської міської держадміністрації розіслав медичним закладам міста наказ про особливі умови лікування особливих пацієнтів. Така інформація шириться соцмережами з посиланням на сайт «Бігус.Інфотам». Опублікована ймовірна фотокопія наказу КМДА. Однак сам наказ відсутній на офіційному сайті мерії. У наказі йдеться про осіб, щодо яких здійснюється державна охорона. По суті, це всі чиновники високого рівня країни. Департамент визначив перелік медзакладів, які повинні будуть приймати таких пацієнтів, та прописав особливі вимоги до утримання хворих. Серед вимог – окремі палати, ізольовані від інших приміщень, із площею не менше 13 квадратних метрів з затемненими вікнами. Палати повинні мати зручні комунікації з операційним блоком, діагностичним та іншими відділеннями. Ще закладам наказали зарезервувати окремі операційні і забезпечити їх необхідними ліками, медичними засобами та обладнанням. І якщо ви здалися питанням, для кого усі ці надкомфортні умови, то перший заступник голови КМДА Микола Поворозник дав відповідь. За його словами, палати будуть надаватися не ВІП-пацієнтам, а пацієнтам, які мають державну охорону. Тобто людям, які сьогодні відбувають покарання у в'язницях або СІЗО. Філарет поширює дезінформацію та мову ворожнечі. За його словами, причина епідемії коронавірусу в одностатевих шлюбах. До чого тут взагалі геї, не зрозуміло. Адже основні групи ризику – літні люди, а одностатеві шлюби в Україні взагалі поки що не легалізовані. Однак шукати логіку в словах одіозного служителя культу – марна справа. В інтерв'ю 4-му каналу він заявив, що пандемія виникла через гріховність людей. «Я маю на увазі насамперед одностатеві шлюби, і це причина коронавірусу». До того ж, Філарет назвав гомосексуальність злом, за яке Бог спалив Содом
вогнями Гомору. Хоча у відповідних віршах книги «Буття» немає про це жодних згадок. Інтерв'ю викликало скандал у соціальних мережах. Зокрема, Філарета звинуватили у відсутності освіти, грамотності та розповсюдженні дурних ідей. Гомосексуалізм. Гомосексуаліст – це мова ворожнечі. Так не можна казати або писати. Можна гомосексуальність та геї. Українська православна церква вийшла на вулиці боротися із коронавірусом. У соцмережах вже тиждень обговорюють абсурдні вчинки представників різних конфесій по всій Україні. У Бердянську священники Московського патріархату їхали вулицям і поливали водою все навкруги. При цьому із динаміків лунало «Наша віра православна». Західна Україна також приєдналась до флешмобу. Щоправда, не так масово. У селі Поляна на Свалявщині один місцевий священнослужитель Російської православної церкви освячував всі вулиці села, їдучи у багажнику маленького УАЗіка. Хвиля своєрідної боротьби із коронавірусом чи то зі здоровим глуздом прокотилася по всій країні. У Черкасах священники проїхалися на помаранчевому пікапі, а от в Ужгороді, і судячи з усього, був найбільший бюджет. Там священнослужителі влаштували цілу колону із елітних позашляховиків, поливали вулицю водою та співали молитви, попри заборону на масові зібрання. В Італії священник забув вимкнути фільтри під час онлайн-трансляції. А от у Європі вже пройшла діджиталізація церков. Пастори перейшли у формат онлайн-проповідей. От тільки з налаштуванням в мобільних додатках ще не розібрались. Італійський священник Паоло Лонго через пандемію коронавірусу проводив онлайн-трансляцію служби, але забув вимкнути фільтри в мобільному додатку для групових дзвінків. Відео швидко поширилось в мережі та просто розірвало користувачів Twitter. Під час онлайн-служби на священникові з'являлися цифровий шолом, капелюх, борода та інші смішні маски. Ролик в Twitter переглянули вже понад 5,5 мільйона разів. Глядачі подякували священникові за відмінний настрій і підтримку під час карантину. Його помилку назвали «дивом Господнім», а також сперечалися, який образ йому найбільше йде. І про актуальну ситуацію в зоні проведення операції об'єднаних сил. Протягом останньої доби терористи Російської Федерації 4 рази порушили режим припинення тиші. На щастя, втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил на сьогодні немає. Коронавірусної хвороби також в лавах наших військовослужбовців на сьогоднішній день не зафіксовано. А після рекламної паузи ми нарешті зустрінемося із нашою гостею – сімейним лікарем клініки Святого Миколая, яка розкаже нам про те, що ж саме робити, якщо ви підозрюєте у себе коронавірус. Отже, як і обіцяли, сьогодні у нашій студії Марина Катревич – сімейний лікар клініки Святого Миколая. І сьогодні, як це не дивно, будемо обговорювати коронавірус. Ця тема на вустах практично у кожного вже кілька тижнів поспіль. Відтоді, як вона стала актуальною для України. І мені здається, що тут дезінформації та міфів набагато більше, аніж якогось раціонального зерна. Тому, я сподіваюся, ми сьогодні з вами спробуємо все роз'яснити. Доброго ранку. Доброе утро. Давайте з самого простого почнемо. Що таке вірус взагалі? Тому що от половина міфів, пов'язаних з тим, що треба або не треба робити, вони зав'язані на тому, що люди не розуміють, що це клітина, це бактерія, це що взагалі, як воно виглядає, як відбувається інфікування. Ну, вірус – це інфекційний агент, який способен визивати заболівання. Але розмножається цей вірус тільки в живій середі, в живому організмі. Якщо брати ось цей респіраторний новий коронавірус, этот вирус передается только от больного человека больному человеку, поэтому аэрозольный или воздушно-капельный путь передачи. Жить на открытых участках он не будет, жить в воздухе он не будет. Он будет передаваться только рядом с больным человеком. Но он может сохранять свою какую-то жизнедеятельность на поверхностях. В зависимости от вида поверхности это может быть от 3 часов до 5 суток. І, власне, з огляду на це, ми пояснюємо нашим глядачам, що вірус не літає у повітрі. Ні, його вдихнути на вулиці не можна. Ні, він не живе в воздухі, його невозможно вдихнути, і можна заразитися тільки при контакті з больним чоловіком на розстоянні ближче, ніж 1,5 метра. Або якщо ми
щось руками так. чіпаємо, не миємо їх так. і до обличчя. Так. Тобто мити руки – це от найголовніше, зрештою. Респіраторна гігієна, обробітка регулярна рук і ізбігання больних людей з респіраторним. Можете зараз помітити, ми якраз з Мариною сидимо на безпечній відстані, от намагатися ближче, аніж я до Марини, ні до кого на вулиці не підходити. Півтора-два метри. Отже, в чому відмінність коронавірусів взагалі і COVID-19 від інших інфекцій? Тому що так, само дуже багато різних у Фейсбуці експертів з цього приводу, які порівнюють інфекції навіть без базової медичної освіти. Давайте розкажемо, що таке коронавіруси, чи відомі вони взагалі в медицині і чим вони відрізняються там від інших інфекційних захворювань? Коронавіруси – це група респіраторних вірусів. Вот так вот сразу отличать их от любых респираторных вирусов я бы не рискнула, потому что они могут вызывать любые респираторные симптомы, вплоть от легкой простуды и до тяжелых заболеваний, пневмонии и летальных исходов. Поэтому это группа респираторных вирусов и все. Вот этот новый вирус COVID-19, он ранее был неизвестен. Он известен стал только с декабря 2019 года. Поэтому данные о нем каждый день обновляются. Що вам ще? Про симптоми давайте поговоримо. Симптоми? Тому що да, дуже багато людей, навіть серед моїх знайомих, на хвилі паніки там почали тільки десь чхати або нежить з'явилася, і вони вже думають, що це в них коронавірус точно. Давайте розкажемо, які симптоми має COVID-19 і головне, що робити, якщо ви помітили у себе будь-які симптоми будь-якої інфекції зараз. Ну, по даним ВОЗ, самими розпространеними симптомами при COVID-19 є температура більше 38 градусов, трудности с дыханием, лихорадка, озноб. Но также могут быть любые другие. Это желудочно-кишечное расстройство, это даже аносмия, отсутствие носового дыхания. И поэтому, если у вас возникли любые симптомы респираторной инфекции, первое, что вам нужно сделать, это позвонить, написать своему семейному врачу. И дальше он вам задаст наводящие вопросы и рішить, що вам робити. Давайте наголосимо на цьому моменті, бо оскільки це дуже важливо, я знаю безліч історій з того ж Фейсбуку, де люди погано почуваються, десь там не додзвонилися і пішли в поліклініку в чергу. Я так розумію, цього категорично не можна робити. Не стоїть цього робити, стоїть позвонити, написати, обратитися. На сайті мерії є телефони больниць. У кожного, мабуть, пацієнта, який заключає декларацію, є телефон свого сімейного врача. Позвоніть, напишите, и вы с ним уже решите вопросы, надо или не надо вам посещать поликлинику. Тобто до розмови з лікарем по телефону ми сидимо вдома, нікуди не йдемо. Да, лучше сидіти вдома. Якщо раптом наші симптоми от виходять за межі тих, що ви назвали, тобто температура вища, або нам важко дихати, або от щось таке тривожне, і ми от розуміємо, що не справляємося без лікарняної допомоги тут і зараз. Що в такому випадку треба робити? Смотрите, якщо у вас температура більше 38 градусів, і вона не знижується стандартними жаропонижаючими препаратами, це парацетамол 500, якщо у вас появились трудні с дыханием, у вас возникла одышка, какая-то давящая боль за грудиной, или кровохарканье, или спутанность сознания, вы неотложно вызываете скорую помощь. Если у вас перед этим был контакт с пациентом, подтвержденным COVID, либо вы приехали из региона с подтвержденным COVID, вы это должны сообщить диспетчеру, особенно если последние две недели это все произошло. До речи, так само важливый момент, что самое треба говорить диспетчеру, потому сообщать что... диспетчеру о своих контактах передвіження і можливості зараження. У нас в Україні вже є такі випадки, коли люди викликали швидку допомогу, але приховували, що вони були за кордоном або контактували з кимось. Давайте пояснимо, чим це загрожує, чому це так небезпечно. І в чому різниця, проїде швидка після такої інформації чи без цієї інформації? Тому що скора допомога поїде далі другим пацієнтам. Во-первых, медики в групі риска, ви оставите цих медиків на карантині і оставите людей без допомоги потім. Потім ці люди, які поїхали, заразят других людей, которым они могут ехать. Нужно обязательно сообщать диспетчерам о своих передвижениях, о своих возможных подозрениях с пациентами с COVID.
І в цьому випадку самі медики приїдуть, я так розумію, в захисних костюмах і будуть якось намагатися хоча б себе захищати. Бодай будуть готові, будемо сподіватися. Ще одна дуже популярна тема диванних експертів у Фейсбук – це от порівняння ковід та грипу. Кожен другий коментар, який я зустрічаю, це те, що грип іще небезпечніший. Щороку він там забирає 650 тисяч життів і що взагалі нічого страшного в цій інфекції немає. От грип набагато небезпечніший, але він не викликає паніки. Як ви це можете прокоментувати? Я почну з того, що грип – це вакцинокерована інфекція. От грипа є вакцина, яка захищає від пандемічного типу грипа и А, и Б на вот этот сезон. Поэтому проще сделать вакцину, и вы защищены уже. Потому что вакцинация – это единственный метод работы профилактики. Если брать мнение вот этих эпидемиологов, ну, могу вам сообщить информацию ВОЗовскую. Грипп распространяется более быстро, чем COVID-19. Получается, последовательный интервал гриппа – это количество дней между одним зараженным человеком и следующим, где-то 5-6 дней. При COVID, наоборот, при COVID это 5-6 дней, а при гриппе это 3 дня. Но точно так же COVID, получается, каждый человек зараженный может заразить 2-2,5 человека. Поэтому распространяется он быстрее. Как геометричные прогрессии. Да. Но если взять ту же самую вакцинокорованную инфекцию корь, тут 18 человек. Каждый человек больной корью может заразить 18 человек. А каждый человек больной COVID может заразить 2 человека. От кори есть прививка. От COVID на сегодняшний день нет прививки. Просто можна зробити те, що ми можемо на сьогоднішній день. Ну, до речі, якщо порівнювати смертність, буквально за свіжими даними, я вчора звірялася із Міністерством охорони здоров'я України, з Всесвітньою організацією здоров'я, уже смертність дійшла до 9% від усієї кількості інфікованих. Вначалі говорили 3,4, в Європі 1,8, тому аналізувати такі показателі я не берусь, це буде відомо в кінці цієї епідемії. Але вона небезпечна тим, що... Вона більше, ніж від грипу. Але небезпечна вона тим, що грип, принаймні, наскільки я знаю, ви зараз мене поправите, якщо що, він поширюється, коли вже очевидні симптоми захворювання, COVID людина може довго не знати, що вона інфікована. Так, є і безсимптомні носителі, і грип, він як-то більш клінічно, мабуть, характерен. Хоча і там клініка може мати абсолютно сходну картину. От, власне, ми не дарма з вами почали про вірус, як він виглядає, що це взагалі таке, де він живе і де не живе. Тому що якраз через те, що бракує інформації з цього приводу, або люди просто її не шукають, дуже багато суперечок з приводу методів захисту. От, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує просто частіше мити руки, тримати дистанцію і не панікувати. Однак ми бачимо на вулицях, вже когось вчора знову побили, тому що немає маски на обличчі. Чи, як ви гадаєте, доцільно носити маски здоровим людям, ну або просто всім людям довкола, чи недоцільно? І якщо так, або ні, як захищатися правильно? Ну, опять же, вернемся к ВОЗу. ВОЗ рекомендує носити маски, якщо ви больні, якщо ви кашляєте і чихаєте раз, якщо ви контактуєте з пацієнтом з підтвердженим COVID-19, и если вы пациент с COVID-19, а также медработником, потому что это немножко защищает вас. В остальных случаях это ни к чему. До речі, Всесвітня організація охорони здоров'я ще наголошує на тому, що недоцільно використовувати повторно маски всім, тому що медикам їх не вистачає, це по-перше, ну і по-друге. Во-первых, маски нельзя ще использовать повторно, і надо не тільки маску, но і обрабатывать руки. Знаєте, милом, спиртосодержащими антисептиками. Дуже зараз популярна так само в інтернеті тема – це багаторазові маски з тканини, там, з простирадла, або що люди самі їх роблять, або там по 100-200 гривень продають. І наголошують, що їх можна прати, прасувати і носити досконо. І ви, як фахівець, що можете сказати, це ефективно чи ні? Варто це робити чи не варто? І ходити в масці по вулиці взагалі? В якій-то степені це вас немножечко защитить, якщо у вас немає другого способу, якщо ви контактуєте з больним пацієнтом або з больним чоловіком. Ну, краще використовувати маски, як це рекомендує ВОЗ, а не везде. Тобто на вулиці можна не носити? Якщо ви не ходите близько з людьми, ні, можна не носити. Так само буквально 5 хвилин тому з нашими колегами обговорювали
типову для Запоріжжя ситуацію, де людина вдягає маску перед тим, як зайти в автобус, потім кладе її в кишеню. Звичайно. Перед тим, як одіти маску, потрібно помити руки завжди. І сама маска, вона ж одноразова, правильно розумію? Так, да, її потрібно утилізувати. Іншими словами, якщо ви плануєте 3-4 рази в день десь вдягнути маску, це мають бути 3-4 різні маски. Да. І обов'язково чисті руки. Да. Так само в інтернеті є вже ціла купа реклами, намагаються наші колеги її спростовувати, але дуже важко з цим боротися. Mm-hmm. Ліків, препаратів, чудо для профілактики, для лікування, для всього на світі. Чи є якісь препарати з доведеною ефективністю проти коронавірусу або для його профілактики? Ну, ви теж знаєте, я думаю, що на сьогоднішній день ні вакцини, ні ефективного лічення проти коронавірусу нету. Лічення симптоматичне. Есть очень много людей, которые хотят нажиться на этом, но лечения нет. Якщо говорити про так звані препарати для профілактики, от я так само чую від половини своїх знайомих, я куплю там от той розрекламований препарат, і він для профілактики від вірусів мене захистить. Чи існує в природі профілактика від вірусних інфекцій? Да, это здорове питання, достатня фізична активність, здоровий сон і спокійні нерви. Все. Тобто всі пігулки з інтернету, з реклами, з аптек, це, простіше кажучи, фуфло міцини. Да, так воно є. Це препарати без доказательної ефективності. Поэтому используй їх нет никакого смысла. Краще витрачати гроші на здорове харчування. І, власне, чи доцільно говорити про те, що є якісь групи ризику? Тобто, так само ми чули всі коментарі тих молодих італійців, які ще місяць тому говорили про те, що вони молоді, а значить невразливі. Тепер ми маємо вже певну картину. Хто саме в групі ризику і чи правда, що молоді люди невразливі? Я бы тоже так не говорила сразу. ВОЗ говорит, что в группе риска. Это люди с хроническими заболеваниями по COVID-19. Это медработники, это лица, которые ухаживают за больным с COVID-19 и лица, которые находятся в тесном помещении с этими пациентами. Насколько молодой будет невосприимчивый, я бы не бралась так сразу анализировать. Если сравнивать с гриппом, при гриппе группы риска чуть больше. Это и беременные, и люди с сахарным диабетом, это и дети. Ну, по COVID такой информации нету на сегодняшний день. Я знаю, что нині багато хто із запоріжців телефонує для того, щоб превентивно зробити там собі якийсь тест, аналіз, або що. Знаю, що телефонують і в вашу клініку, так само неодноразово. Як взагалі у вас нині з цим ситуація? Ну, є чіткий алгоритм, когда семейный врач должен направить на тестирование пациентов. Четкий алгоритм – это значит, что вы вернулись в течение 2 недель из стран с подтвержденным COVID. Это значит, что вы контактировали с возможным или уже с подтвержденным случаем COVID-19. Просто так, если вы заболели, у вас 37, и вы ни с кем не контактировали, вас тестировать не будут. И я не могу понять, зачем. Если сейчас вот самое основное – это самоизоляция пациентов с легким течением, чтобы они не заразили как можно больше людей. Потому что специфического лечения сейчас не существует. Давайте ще раз докладніше поговоримо. Нагадаємо, власне, сам алгоритм, що пацієнтам треба робити, тому що от мені здається, чим частіше ми будемо це говорити, тим більша вірогідність, що хоча б у когось ця інформація відкладеться. І, власне, про саму профілактику. От, власне, чому така важлива велика дистанція, чому так важливо постійно мити руки? От, власне, ми вже пояснили, що так, на вулиці ви не вдихнете з повітрям цей вірус, а руки – це, правда, дуже важливо. От, ВОЗ, тільки руки. Він дуже багато днів живе, я смотрела на метал. То есть это двери, это там кнопки, поручни какие-то, деньги. Поэтому если вы трогаете двери, ручки и деньги, обязательно мойте руки. Мыть руки надо больше, чем 20 секунд. Нужно держать дистанцию от больного человека с любыми респираторными заболеваниями не меньше, чем 1,5 метра. Потому что вирус живет вот в этих капельках, которые выделяет больной человек. І, власне, більше, аніж на 1,5 метра, ну, людина навіть з серйозними вже симптомами. Якщо чихнути, то ну, якщо так, прицільно. Ну, так, але якщо надіти на вас маску, тоді не долетить, якщо ви больний чоловік. Отже, якщо наші глядачі мають певні симптоми респіраторних захворювань, вони що мають робити? Вони мають сидіти вдома. Они должны сидеть дома, они должны позвонить своему семейному врачу, написать своему семейному врачу и с ним решать, что делать дальше.
І якщо ви все ж таки вимушені кудись вийти і маєте якесь захворювання, тоді ви маєте закривати своє обличчя маскою. Якщо ви відчуваєте, що ваші симптоми занадто серйозні, ви обов'язково викликаєте швидку допомогу і повідомляєте про свої симптоми та про свої контакти. В будь-якому разі, якщо ви не знаєте, що вам робити, ходити до поліклініки та сидіти в чергах вам не потрібно. Дякую, що завітали до нас. Спасибо. Хочеться побажати вам і всім іншим медикам здоров'я, перш за все. Як, власне, і нашим глядачам. Нагадаю, що сьогодні до нас приходила Марина Катревич, сімейний лікар клініки Святого Миколая. Ми розповідали про те, що таке COVID-19, як його розпізнати та як врятуватися, яких заходів треба вживати, якщо ви помітили в себе перші симптоми вірусних інфекцій. Що робити, якщо відчуваєте симптоми вірусної інфекції? Залишайтеся вдома та зателефонуйте своєму сімейному лікареві. Він вирішить, чи потрібна ізоляція та госпіталізація. Але якщо у вас температура вище 38 і важко дихати, одразу викликайте швидку. Якщо коронавірус підтвердиться, будуть проведені всі необхідні медичні процедури. Україна готова до можливого поширення захворювання. Кожного дня ситуація із коронавірусом стає дедалі серйознішою. Не лише в Україні, де вже офіційно підтверджено 196 випадків, але й за кордоном. Як в інших країнах з цим справляються, як мешканці інших європейських країн намагаються побороти це, слідують карантину та справляються із самоізоляцією. Відповіді на ці питання в наступному сюжеті. Наша кореспондентка побувала у Польщі та готова поділитися своїм досвідом. Всім привіт! Нещодавно я повернулася з Польщі в Україну через те, що ситуація з коронавірусом почала погіршуватись в усьому світі. Президент України запросив усіх мешканців України повернутися додому. Героїня мого сюжету Ілона мешкала в Запоріжжі, поки не вирішила переїхати в Польщу, в місто Бельські-Бяла. Поки я готувала сюжет, ситуація з підтвердженими випадками коронавірусної інфекції була такою. В Україні станом на 26 березня 156 пацієнтів отримали тест з позитивним результатом коронавірусної інфекції. 5 з них загинуло. В Польщі 1120 підтверджених випадків коронавірусної інфекції, з них 14 загинуло. Я встигла купити квиток на останній потяг з Польщі в Україну. Проте багато мешканців залишились за кордоном. Сьогодні порівняємо, як проходить карантин в Польщі та в Україні. З 16 березня в Запоріжжі мер міста Володимир Буряк на своїй сторінці в Фейсбук написав, що місто переходить на карантин. Вже з 25 березня в Запорізькій області були зафіксовані перші випадки захворювання на коронавірусну інфекцію. Тому вводиться надзвичайна ситуація як в Запорізькій області, так і на території України на 30 днів. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль наголосив, що режим надзвичайної ситуації не обмежує конституційні права громадян, а лише консолідує зусилля для подолання загрози. З 15 березня в Польщі також оголосили карантин, проте міри застереження та правила, за якими можна виходити на вулицю, зовсім відрізняються від запорізьких. Запоріжжя закрили на карантин, проте можна спокійно пересуватись на вулицях, ходити по своїм справах майже без обмежень. Бажано лише надягнути маску, користуватись дезінфектором та тримати дистанцію між людьми. Якщо ви вийшли з дому без певної причини, то штраф складає 5000 злотих. Тому залишайтесь вдома, бережіть себе і своїх близьких. А ще це все контролюється міліцією та військовими. В Запоріжжі транспорт працює в штатному режимі, проте в автобусі чи маршрутці може пересуватись не більше 50% від оголошеної кількості місць в транспорті. На громадському транспорті можна їздити всім людям, але від сьогодні, 25 березня, по 11 квітня, діє закон, що не можна виходити з дому без певної причини. Причини такі, як похід до праці, похід до лікарні або магазину і вигул собаки. Ще не можна збиратися компанією більше, ніж дві особи. Транспорт працює як завжди, але до водія нема доступу.
щоб придбати у нього квиток. У нього огороджений такою стрічкою, жовто-чорною. Щоб придбати квиток, треба на пристанку, тобто зупинці, знайти автомат і купити там. В Запоріжжі ходити в магазин не забороняється. Варто лише дотримуватись правил безпеки. А це надягати маски та користуватись дезінфекторами. На вході в магазин стоїть контролер, який перевіряє температуру, а поруч з ним стоїть дезінфектор. А на касах люди дотримуються дистанції в 1 метр. А тут закрито все. Тут є багато магазинів одягу. Тут є Росман, він теж закритий. В магазинах люди активно купують продукти першої необхідності. Проте госструктури кажуть, що дефіциту на продукти немає і не буде. Щоб потрапити до магазину, треба спочатку дезінфекцію рук зробити, а потім почекати, тому що там вже є 45 осіб. Дуже багато продуктів харчування, тому у нас нема такої паніки, але спочатку, коли почався карантин, то була паніка. І не було ні папіру, ні гречки, нічого не було. Особисто я не лякаюсь того карантину, але захист має бути. У нас нема той маски, але в нас є рукавички і дезінфектор. Також в Польщі Ілона розраховується на касах самообслуговування, а на звичайних касах люди дотримуються дистанції 1 метр. Посол України в Польщі Андрій Дещиця розповів, що приблизно 3,5 тисяч українців зголосилися, що хочуть виїхати з Польщі. І 20 березня були організовані потяги з Перемишля. Оголошена вартість квитків – 700 та 1000 гривень. В новинах на даний момент наводиться статистика смертності від коронавірусу, тому що ця епідемія охопила весь світ. Смертність від неї майже втричі вища, ніж від того ж грипу. Основна небезпека в тому, що ви можете не мати жодних симптомів до 2 тижнів. Проте інфікувати оточуючих, навіть не підозрюючи про це. Тому самоізоляція – це найкращий спосіб уповільнити розповсюдження інфекції. Українці, які не встигли виїхати на Україну до 17 березня, можуть виїхати на власному авто. Але якщо у вас нема авто, то зараз є групи в Фейсбуці для таких підтримок. І ви можете звернутися там, знайти оголошення і доїхати додому на тому авто. Пам'ятайте, байдужість та легковажність можуть дорого коштувати вам та вашим близьким. В умовах спалаху коронавірусної інфекції в лікарнях одночасно опиняються сотні людей. І медична система навіть розвинених країн не справляється. Будьте відповідальними, залишайтеся вдома та рятуйте життя. Оля Самохіна, побачимось. Усім міцного здоров'я. Спорудження греблі Дніпровської ГЕС, яке можна побачити на кадрах фільму «Витончене життя» у 30-х роках, не знімали у павільйоні. Його знімали на справжньому будівництві нашої Дніпро-ГЕС. Тож, якщо вам цікаво, як саме наше місто виглядало більше 80 років тому, якщо хочете побачити ці унікальні та рідкісні кадри, які потрапили у справжній художній фільм, лишайтеся разом з нами і надалі. Кіно ЗП «Витончене життя» далі в ефірі. Запоріжжя ніколи не було улюбленцем серед кіношників. Але у нас відзняли більше, ніж тільки «Весну на Зарічній вулиці». Кожна з цих стрічок – це зворушлива листівка з минулого і додатковий привід пишатися нашим містом. Сьогодні ми згадаємо одну з таких. Стрічка «Витончене життя». Режисер Борис Юрцев. Рік випуску 1932. Головний герой стрічки «Витончене життя» – британський моряк Фред Тодес. Чоловік з непростим характером і любитель гучно відпочити у портових забігайлівках. На початку стрічки героя зі скандалом звільняють з чергового корабля. І він знаходить нову роботу на пароплаві «Каширстрой», який робить рейси з Радянського Союзу до Англії і назад.
У першому ж українському порту впізнаємо на екрані місто Одесу. Під час проміжної зупинки Фред запізнюється на корабель. Повернутися додому герой зможе лише через місяць, коли судно буде йти назад до Англії. Тому Фред вимушений шукати роботу і врешті потрапляє на головне будівництво країни – спорудження Дніпровської гідроелектростанції. Як і у стрічці Іван, про яку ми розповідали в одному з попередніх випусків, зведення Дніпрогесу на екрані не декорації, а реальний будівельний майданчик. У фільмі можемо побачити, в яких умовах, з допомогою якої інженерної техніки майже 90 років тому зводили чи не найбільшу споруду того часу. Запоріжцям у деталях роздивитися будівництво допомагає гумористична манера оповіді. Режисер створив фільм, у якому поєднав елементи німого кіно в стилі комедії Чарлі Чапліна зі звуковими ефектами, які в той час лише починали використовувати під час зйомок. Наприклад, в одній зі сцен головний герой на дрезині ганяється за потягом, у якому випадково разом з будматеріалом відвантажили і його робочий одяг. У іншій Фред, чи то Федя, як його називають герої фільму, під час вибухових робіт, сховавшись у ковші крану, комічно піднімається над будівельним майданчиком. Створення цього фільму мало пропагандистську мету. Глядачу показують гіперболізовані відмінності між британським та радянським суспільствами. Там деспотичні начальники ображають і принижують своїх підлеглих, а правоохоронці не захищають людей, а б'ють. У соціалістичній країні, мовляв, це зовсім навпаки. Робітники самовіддано працюють, немов на власній садибі. На будмайданчику суцільна взаємоповага, а поліцейських можна не боятися, а довіряти їм. До речі, сам Фред за сюжетом фільму закохався у регулювальницю Марусю. Кульмінація фільму, коли головний герой у відповідь на зневагу та експлуатацію капіталістичного устрою рве свій англійський паспорт, кидає його в обличчя капітану і повертається на будівництво Дніпрогесу. Новоявлений комуніст британської крові навіть готовий з коханою їхати на наступне велике соціалістичне будівництво. Іронія долі полягає в тому, що через декілька років після прем'єри пропагандистського витонченого життя його режисера арештовують і відправляють на Колиму. Причиною начебто став невдалий кіножарт над одним з тогочасних державних політиків. У результаті фільм, в якому можна побачити унікальні кадри будівництва Дніпрогесу, став єдиною з усіх повнометражних кінострічок Бориса Юрцева, які збереглися до сьогодні. Чим, звичайно, не можуть не тішитися жителі нашого міста, які отримали прекрасну можливість поринути у минуле і побачити, як саме зводили Запорізьку греблю. І нехай ми стали іншими. Змінилися часи і вулиці, дещо взагалі зникло з мапи міста. Запоріжжя зберігає пам'ять, листівки з минулого і кадри з фільмів, які стали свідками молодості нашого міста. Останні новини, пов'язані із коронавірусом, можуть викликати тривожність та стрес не лише у вас, але й у ваших дітей. Що робити, щоб з цим справитися, але при цьому зберігати спокій та мити руки і слідувати усім рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я в наступному відео. Дізнайся про свою суперсилу. Ти чуєш, що багато людей у світі захворіли на новий вірус, але це не означає, що захворієш і ти. Слухай поради дорослих і сам допоможи їм. Ти можеш озброїтися проти вірусу. Дивись як. Не торкайся очей, носа та рота немитими руками. Мий руки з милом після прогулянки та перед їжею. Поки миєш, рахуй до 30, тоді руки точно будуть чистими. Не їж сире м'ясо та яйця. І взагалі їж лише приготовану дорослими їжу. До людей, що кашляють, чхають або мають нежить, не підходь ближче, ніж на 3 кроки. А якщо погано почуваєшся, відразу скажи про це дорослим. Тож, не торкайся обличчя немитими руками. Миючи руки, рахуй до 30. Пам'ятай про 3 кроки. Їж лише те, що приготували дорослі. Все це твоя супергеройська зброя проти вірусу. І
І мушу сказати, що такі саме правила застосовуються і до дорослих. Тримайте руки подалі від обличчя та мийте їх регулярно і зберігайте дистанцію між людьми. Ну а якщо ви так само тривожитесь і не знаєте, що зробити, гумор допоможе вам справитися із цим і зі страхом коронавірусу. А я, до речі, нагадую, що партнер показу нашої програми – клініка Святого Миколая. Ортопедична та травматологічна хірургія нового покоління поверне вам радість руху без болю. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Ортопедична та травматологічна хірургія нового покоління поверне вам радість руху без болю. Що робити на карантині, щоб не з'їхати з глузду? Відповідь дають люди, які вже давно там сидять. І основна порада – це не панікувати, мити руки і не залишати почуття гумору. Як їм це вдається – в наступному сюжеті. Коронавірус підняв паніку по всьому світу. Карантини у багатьох країнах, щоденні новини та невтішні прогнози. Це реальність, у якій ми зараз живемо. Але, як показує практика, паніка – наш перший ворог. І дуже важливо, що є люди, які зберігають у такій ситуації спокій, а дехто навіть встигає жартувати. Сьогодні ми покажемо людей, які не втрачають сміливість та почуття гумору попри будь-які небезпеки. Адже сміх продовжує життя. Через постійні новини полиці магазинів спустошили, і ми знайшли тих, хто зробив це раніше за інших. Блін, Лена, паніка, треба таритися, срочно продукти. А, фу, слава Богу, у нас з прошлої паніки продукти ще залишились. Карантин зачепив не тільки людей. Папуги також у шоці та роблять набіги на папір не менше за нас. Коли робите захисну маску у домашніх умовах, подбайте про те, щоб вона була максимально комфортною та універсальною. Туалетний папір – валюта майбутнього. Так вирішили не лише вітчизняні панікери, але й американці. Подейкують, що в США нею вже почали розплачуватись. У Китаї епідемія пішла на спад. Однак завзяті водії все ще переймаються не тільки про себе, а й свої автівки. Який метод профілактики коронавірусу найкращий? Самоізоляція, миття рук, дезінфекція поверхонь. Безумовно. Але наступний герой переконаний, після всього цього обов'язкові танці. «Танцюй, наче ніхто не бачить», – писав Марк Твен. Очевидно, доглядач Мельбурнського зоопарку сприйняв це буквально. От тільки побачили ці дійсно дикі танці мільйони користувачів YouTube. Напередодні австралійський зоопарк пішов на карантин та розпочав пряму трансляцію зі своїх вольєрів. І наостанок – правильні поради від маленького хлопчика щодо ситуації у світі. Головне, не хвилюйтесь. От, взагалі, можна подумати з голоду. Ні, не умрем. От, закінчиться це. В гості до кругу будемо ходити. От, будуть там у друг друга їсти. Так трудно, що ли. От, головне, не хвилюйтесь. Главное – спокойствие. Вообще можете не волноваться, вообще не волноваться. Довіряйте лише офіційній інформації, застосовуйте засоби гігієни та не забувайте мити руки. Карантин – це міра безпеки, а не привід для паніки.
Не хвилюйтеся, тому що одразу після короткого випуску новин та прогнозу погоди розкажемо вам, як зробити антисептик своїм руками, якщо в аптеці вони закінчилися, а в магазинах по 100 гривень за от таку маленьку пляшечку. І які обмеження накладає карантин у Сполучених Штатах на їхніх громадян, що вони із цим роблять? Відповіді зовсім скоро після прогнозу погоди та новин. Пандемія коронавірусу шириться світом і Україною, а разом із нею численні міфи і фейкові новини. Користувачі соцмереж розповсюджують їх, подаючи як факти. Деякі з фейків відверто переходять межі здорового глузду. Колеги, є інформація, що сьогодні з 23 години до 5 ранку вертольоти будуть розпорошувати ліки для дезінфекції. Вікна та балкони повинні бути закриті і на вулиці знаходитися не можна. Всякі розговори по поводу того, що з вертольота будуть дезінфекцію проводити, безусловно, це фейк. Такого навіть способу дезінфекції немає. Це не поля, які удобряються з неба. Це люди і дома. Безусловно, такого немає методу, цього не може бути. Так само немає наразі і чарівних ліків від коронавірусу, попри те, що в інтернеті наполягають на зворотньому. Чудові новини. Вірусна вакцина «Корона» готова. Здатна вилікувати протягом 3 годин після ін'єкції. Знімаю шляпу перед американськими вченими. Зараз у Києві, не знаю, чи можливо є і в Запоріжжі, можна зробити щеплення проти корони. Хто що чув, дієвий засіб протидії. І інтернет-шахраї навіть намагаються на цьому нажитися, продаючи нібито диво-вакцину. І реальність така, що завжди знаходяться ті, хто готовий повірити у такі нісенітниці. Показували передачу за 20 января в Тернополі. Вроде как бы уже люди были с такими признаками, госпитализировали людей. Что есть лекарства, и раньше они были, орбидол, что ли, какое лекарство еще производитель России. И там в аннотации написано, что и вот это вирус, и коронавирус этот, тоже лечат. Да, есть вакцина, да, которая поступает. Поступает, откуда она поступает? А куда поступает? Ну, в больнице поступает. Ну, наверное, лечишь же как-то людей от вируса. Жодних ліків від коронавірусу немає, це факти, запевняють фахівці, а вакцина не може з'явитися так швидко. Потрібен рік, як мінімум. Да, действительно, много стран уже разрабатывает ее. Но это достаточно длительный процесс. Не может вакцина очень быстро быть готова, а тем более пустить ее в реализацию в массовых, тем более объемах. Каждая вакцина, мало того, что должна быть изготовлена, она должна быть доказана в клинических испытаниях на безвредность ее употребления и на свою эффективность. Фахівці розвінчують і інші міфи, пов'язані з коронавірусом. Так, існує думка, що висока температура вбиває вірус. Безусловно, немає такого, що вірус погибає при 21 градусі. У нього гораздо вища температура гибелі, це в пределах 60 градусів. Якщо прийде літо, не значить, що все у нас буде добре. Тому що ми мали пандемію грипу, наприклад, H1N1, всім відому, в 2009-2010 роках. Вона почалася саме літом. Именно летом. Не в нашей стране, она началась в Америке, потом пошла дальше на другие страны, но она началась именно летом. Поэтому здесь все зависит от интенсивности передачи этого вируса от человека к человеку. У боротьбі з вірусом надвластивості часто приписують і ультрафіолету. Банки закупили лампы, домой тоже продают стационарные такие, чтобы освещивать помещение. Честно, не знают. И сказали, что не доказано, что убивают и сколько вирус держится на поверхностях. Может быть, правда, может, неправда, но в войне все средства хороши, скажем так. В каких-то ситуациях они, может быть, и эффективны. Но, как правило, вирус передается больше капельным путем. То есть это когда человек кашляет или чихает, капли, так сказать, летят, в которых содержится вирус, они достаточно тяжелые, они в воздухе не летают, они оседают на поверхности. Ультрафиолетовые лампы призваны воздух дезинфицировать. Чимало неправдивої інформації пов'язано з карантинними заходами. Один із них, наприклад, забороняє дітям виходити на вулиці. До уваги батьків. Із завтрашнього дня дітей не повинно бути на вулицях. В умовах карантину діти сидять вдома. Передбачено штраф. Патрульна служба перевірятиме виконання наказу.
До речі, у розмовах про коронавірус поширюють міфи щодо вікових ризиків. Буцімто хворіють саме літні люди, дітей же це не торкнеться. Разом із фахівцями розвінчуємо міфи. Пенсионеры, которые у нас за 65 лет, так в среднем, имеют хронические патологии. И именно эти патологии хронические делают их состояние достаточно тяжелым и в ряде случаев приводящим к летальному исходу. Это и не только в отношении коронавирусной инфекции, это и в отношении, например, того же гриппа. Дети болеют в более легких формах, по крайней мере, как показал Китай, до 10 лет это вообще единицы болеют, вообще, а старше 10 лет в легких формах. Ці міфи – крапля в морі дезінформації, що існує навколо вірусу. Паніка, яка охопила людство, лише сприяє поширенню фейків. Така поведінка людини зрозуміла, запевняє психолог. Каждый идет и пробует хоть как-то то ли снизить уровень тревоги своей и читает эту всю информацию, ищет ее в интернете, или же спрашивает, а что знаешь ты, да там в личном общении, но вот когда мы говорили о более возрастной категории, да там. И таким способом, пытаясь хоть как-то сделать вид, что я контролирую, да, там, что как-то мне возможно проконтролировать эту ситуацию, или как-то успокоиться внутренне, там, потому что мы так думаем так, что если я буду обладать чуть больше информации, тогда я буду хоть как-то спокойней. Аналізуючи ситуацію, важливо насамперед спиратися на критичне мислення. На щастя, у вирі паніки його ще не втратили. По поводу водки, чеснока и всего остального, ну, это серия мемов, на мой взгляд, и все. И насчет того, что курение – это хорошо и плюс для коронавируса, тоже я не верю. Не підлягають сумнівам базові принципи особистої гігієни, які ще раз нагадаємо глядачам. Дома нужно проводить влажную уборку с применением ДЭС-средств, которые эффективны именно в отношении вирусов, потому что есть ДЭС-средства, которые в отношении вирусов неэффективны, есть, которые эффективны. Нужно проводить проветривание дома, нужно держать в чистоте свою обувь. Вы пришли из дому одежду, но, в принципе, я уже не говорю о том, заходя домой, нужно обязательно мыть руки, обязательно, тщательно. Ситуацію з фейками намагається контролювати Національна поліція України, про що повідомляє на своїй офіційній Facebook-сторінці. Під час моніторингу мережі інтернет виявлено близько 170 фактів щодо розміщення на інформаційних ресурсах неправдивої чи провокаційної інформації щодо пандемії коронавірусу. Кіберполіція ідентифікує осіб, які розповсюджують фейки, проводить профілактичні бесіди та надає роз'яснення. За результатами, з початку карантину 45 осіб видалили майже 80 неправдивих повідомлень. Пандемія коронавірусу породжує не лише фейки, а й численні жарти, якими люди щодня діляться один із одним. І хоча гумор ліками не назвеш, але це точно ще одна зброя у боротьбі з власними страхами. Юмор нам дає таку і удовлетворяє дуже важливу потребність. Це може бути вихід мишечний стресу, тому що ми улыбаемся, дуже багато задействовано мишц, ми сміємося, легкі працюють, ми дишимо якось більше. І якщо до цього зажимались і сиділи не диша, то юмор якось дозволяє зробити в організмі деякі інші процеси. По крайній мірі, їх почати, можливо. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, Олександр Гоц, ТВ5. Ви представник регіонального медіа, тоді, напевно, в умовах карантину вже відчули труднощі з наповненням своєї сітки мовлення. Відтепер отримати контент можна без порушення карантину та безкоштовно. Регіональні та центральні телеканали України мають змогу зібрати програми власного виробництва на єдиному ресурсі. Media Change Ukraine – таку назву має портал, де можна отримати цікаві програми та авторські проекти. Поганих новин у нас у всіх достатньо. Практично всі канали зосередилися на інформаційному мовленні. Але давайте зараз, в цей час, коли наші люди максимально знаходяться вдома і в максимальній присутності перед екранами телевізорів, дамо їм пізнавальний та корисний контент. Ідею ініціював та втілив у життя продюсер, член Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Максим Онопрієнко. Каже, що у карантинних умовах телеканалам досить непросто наповнювати ефір. Адже на період карантину ліцензійні умови у частині програмних концепцій ніхто не скасовував. Я чую тривожні сигнали, які лунають з регіонів про те, що чим далі, тим телеканалам важче дотримуватися
жанрових критеріїв в тій програмній концепції, яка прописана у них в ліцензії. І я зараз звертаюся до очільників цих телеканалів. Давайте згуртуємося для допомоги один одного. Давайте ви поділитеся тими своїми напрацюваннями і тим своїм цікавим, корисним контентом, який у вас є. Аби взяти участь в обміні контентом, потрібно зареєструватися на сайті mediachange.com.ua, заповнити дві анкети, щоб отримати контент та щоб поділитися ним. Якщо ви хочете отримати чиюсь програму, то потрібно відправити заявку. Менеджери нададуть контакти власника тієї чи іншої програми. З ним ви домовитеся про спосіб передачі контенту. Якщо ж ви хочете поділитися проєктом з колегами, то просто заповніть відповідну форму та чекайте на зворотній зв'язок. Є кілька умов для того, щоб ви могли легально використовувати цей контент. Перше – без оплати. Друге – без передачі третім особам. Третє – без використання інтернету. Лише тими засобами і тим ефіром, який прописаний в ваших ліцензіях Національної ради. І, що дуже важливо, виключно на період офіційно встановленого центральними органами влади дії терміну карантину. До всеукраїнського проєкту «Media Change Ukraine» вже долучилися телеканали із Дніпра, Хмельницького, Кропивницького, Маріуполя, Полтави та Запоріжжя. Телеканал ТВ5 також не залишився осторонь. Це гарна платформа для об'єднання регіональних СМІ і для підтримки один одному в такі часи, ну, скажімо, тяжкі умови функціонування. ТВ5 першими підтримує цю акцію. Ми хочемо на власному прикладі показати, що регіональні СМІ можуть на даних платформах вирішити проблему дефіциту програмного контенту на часи карантину. Надавати ми будемо наш авторський розважальний пізнавальний контент. І у нас є топові передачі. Це «Іду на ти», «Хочу відпустку», «Вела тревел» і «Вінегрет-блог». Втамувати програмний голод та поділитися контентом можна за посиланням, яке ви бачите на своїх екранах. Юлія Пасько, Артем Герасимов, ТВ5. Що ж, я нагадую всім нашим глядачам, які щойно прокинулися та щойно приєдналися до нас, що сьогодні п'ятниця. Сьогодні 27 березня і останній робочий день. Для вас сьогодні працюю я, Анна Радько, ведуча ранкової програми, а партнер нашої програми – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – це справжній європейський сервіс тепер у Запоріжжі. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Ортопедична та травматологічна хірургія нового покоління поверне вам радість руху без болю. В аптеках закінчилися антисептики, чий поготів ціна на флакончик злетіла ледь не до небес. Не переплачуйте і головне не засмучитися, адже є дієві рецепти, які опубліковані на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я. І ми на практиці вирішили перевірити, як саме за ними зробити антисептик вдома. Виявляється, це зовсім недорого і цілком реально. Тож, якщо так само, як і я, не знайшли антисептика в магазині, дивіться наступну рубрику і записуйте. На вулиці карантин, а в магазинах неможливо купити жодного антисептику, бо у паніці всі розкупили. Зупиніться, і вам панікувати не слід. Адже Ранок вже зібрав рецепти антисептичних засобів за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, які можна виготовити власноруч. Завдання – приготувати антисептик вдома. Тож сьогодні створимо три види антисептиків. Для першого нам знадобиться медичний спирт, гліцерин та ефірна олія. Для другого – вода, спиртова настоянка ромашки, гліцерин та ефірна олія. А для третього – гель алоє вера, спиртова настоянка ромашки та улюблена ефірна олія. Рецепт перший – антисептик з медичного спирту, гліцерину та ефірної олії. Всі зазначені інгредієнти ви точно купите в аптеці. В інтернеті радять саме цей рецепт антисептика. Бо спирт має знищити мікроби, гліцерин зволожити шкіру рук, а завдяки додаванню ефірної олії розчин приємно пахнутиме, наприклад, апельсином. Чи це не вигадка інтернет-радників, перевіримо. Здоров'я дорожче. Для приготування антисептика в домашніх умовах вам знадобиться невеличка пляшка з розпилювачем. За допомогою воронки налити у ємність 50 мл медичного спирту, 30 мл гліцерину та 5 крапель улюбленої ефірної олії. Готово!
В інтернеті не збрехали. Антисептик не тільки знезаражує через зміст спирту, а й зволожує руки. Через додавання гліцерину він на дотик досить масний. Подивіться, як блищать руки. Відчуття, ніби ми зволожуємо руки спеціальною олією. Та й запах він має приємний – апельсиновий. А тому ранок із задоволенням радить і вам спробувати приготувати цей антисептик самостійно. Особливо, якщо шкіра на руках пересихає. Рецепт другий. Антисептик з води, спиртової настоянки ромашки, гліцерину та ефірної олії. Цей рецепт антисептичного засобу підійде для тих, хто погано переносить запах спирту. Адже до складу цього розчину входить не медичний спирт у чистому вигляді, а спиртова настоянка ромашки. Зазначений розчин має слабкіший запах спирту, але діє він не менш ефективно, запевняють лікарі. У пляшку з розпилювачем через воронку налити 30 мл води, стільки ж спиртової настоянки ромашки та гліцерину. Не забудьте додати 5 крапель ефірної олії для запаху. Готово! Цей розчин, на відміну від попереднього, не має вираженої масляної основи. Однак його плюс в тому, що шкірою цей антисептик вбирається швидше. Різниця в ціні між антисептиками невелика, усього 10 гривень. Тому ранок радить вам визначити для себе самостійно кращий варіант з незаражуючого засобу. Рецепт третій – антисептик з гелю алоє, спиртової настоянки ромашки та ефірної олії. Антисептики на основі спирту сушать шкіру рук, особливо якщо розчином користуватися декілька разів на день. Заради ж власного комфорту лікарі радять додавати до антисептиків невелику кількість гелю алоє вера. Мовляв, саме він вбереже шкіру від пересихання. Налийте у пляшку 50 мл спиртової настоянки ромашки та додайте приблизно 1 столову ложку гелю алоє вера. Не забудьте про ефірну олію. Її необхідно не більше 7 крапель. Як додасте всі інгредієнти, збовтайте пляшку, щоб розчин став однорідним. Що ж, і це повна дурня. Через те, що до антисептика входить спиртова настоянка ромашки, він має виражений коричневий колір. А тому і на руках після нього залишаються помітні коричневі розводи, які запросто можуть забруднити одяг. А тому ранок наполегливо не рекомендує зазначений рецепт антисептика. Позбудетесь однієї мороки, знайдете іншу. Тож сьогодні ми створили три види антисептиків. Для першого нам знадобився медичний спирт, гліцерин та ефірна олія. Другий зробили з води, спиртової настоянки ромашки, гліцерину та також ефірної олії. І для третього знадобився гель алоє вера, спиртова настоянка ромашки та улюблена ефірна олія. Перший варіант підійде людям, в яких пересихає шкіра рук. Гліцерин її зволожує миттєво. Другий варіант з незаражуючого засобу масляної основи немає, проте до його переваг віднесемо швидкість, з якою він вбирається. А третій варіант антисептиків – повна дурня. Основа з настоянки ромашки легко забруднює ваш одяг. Детальну інформацію про те, як ефективно захистити себе в період карантину, знайдете на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я та Міністерства охорони здоров'я України. Ну що ж, а якщо раптом ви помітили у себе будь-які симптоми будь-якої вірусної інфекції, чхання, нежить, слабкість або температуру, за кілька секунд розкажемо, що саме варто діяти. Увага! Що робити, якщо відчуваєте симптоми вірусної інфекції? Залишайтеся вдома та зателефонуйте своєму сімейному лікареві. Він вирішить, чи потрібна ізоляція та госпіталізація. Але якщо у вас температура вище 38 і важко дихати, одразу викликайте швидку. Якщо коронавірус підтвердиться, будуть проведені всі необхідні медичні процедури. Україна готова до можливого поширення захворювання. А після рекламної паузи розкажемо вам про те, як в інших країнах справляються із пандемією, які саме правила введення карантину та чи правда мешканці цих країн цим правилам слідують. Оскільки проблема вийшла за межі однієї країни і стала проблемою кожної людини в кожному куточку світу. Тож лишайтеся з нами і надалі та не перемикайтесь. США вийшли на перше місце за кількістю інфікованих коронавірусом, і сталося це за останню добу. Ще вчора кількість інфікованих в країні була близько 60 тисяч населення. На сьогоднішній день у США офіційно підтверджено понад 82 тисячі випадків COVID-19. Це найвищий показник в усьому світі. 1177 випадків виявилися летальними. У Китаї нині інфікована 81 тисяча людей, в Італії – 80.
Кількість інфікованих коронавірусом в усьому світі перевищила 500 000 осіб. І на сьогоднішній день в Європі вже померли 15 тисяч людей. Що саме робить США для того, щоб поборотися з коронавірусом, та як місцеві на це реагують, дізнаєтеся із наступного сюжету. Меня зовут Алекс Айсман, я президент компании Genium, работающий в IT-консалтинге здесь, в Калифорнии, в Бэй-Эрее, в Сан-Франциско, с офисами в Нью-Йорке, Аргентине и Украине. В связи с коронавирусом в Калифорнии достаточно интересная ситуация. У нас объявлен режим, при котором все должны оставаться в доме в Калифорнии. В Нью-Йорке ситуация достаточно серьезная. Объявлен такой же режим. Полиция в повышенной готовности патрулирует улицы для того, чтобы избежать каких-то инцидентов. В Калифорнии большинство людей остается дома. Люди выходят на улицу только в крайней необходимости. Для нас вся компания сейчас Genium работает удаленно. Поскольку мы находимся в сфере IT, мы можем позволить себе работать удаленно. Что касается обычной жизни, открытые больницы, открытые продуктовые магазины, все есть на полках, все нормально, поставки идут, доставка работает. Достаточно серьезная ситуация с рабочими местами, потому что все рестораны закрылись, парикмахерские не работают, и, конечно, малые бизнесы страдают. Правительство сейчас открыло отдельную линию кредита для малых бизнесов с невероятно низкой процентной ставкой, при которой будут выдаваться правительственные кредиты для этих малых бизнесов, для того, чтобы они выжили. Также инициатива здесь, в Калифорнии, в Бэй-Эрее, в Кремниевой долине, такая, что можно купить подарочные карты для ресторана, которые вам больше всего нравятся, или для парикмахерской, для того, чтобы поддержать этих людей. И многие этим пользуются, поддерживают маленькие бизнесы, те места, куда они любят ходить, чтобы они не закрылись. Компании, как Instacart, здесь, в Калифорнии, которая позволяет вам покупать продукты онлайн с доставкой на дом, нанимает 300 тысяч новых людей для того, чтобы обеспечить потребности людей, потому что люди больше и больше заказывают онлайн. Есть места в Соединенных Штатах, где люди все равно собираются на пляжах и тусуются, там, где не так много еще зараженных, но Калифорния и Нью-Йорк, два самых серьезных сейчас очага вируса, находятся в достаточно серьезной изоляции, и большинство мер, такие как даже военные госпиталя, которые большой корабль военный причалил в Нью-Йорке, причалил в Сан-Диего, приплыл на двух побережьях, они готовятся к приему достаточно большого количества числа заболевших. Мы со своей семьей уехали из конкретной Бэй-Эрии чуть-чуть ближе к парку Йосемити в небольшой летний домик, чтобы переждать ситуацию с коронавирусом. Стараемся изолироваться от всей этой шумихи и продолжать работать как по максимуму и по минимуму приезжать в Бэй-Эрию. Но иногда все равно приходится приезжать, и мы, соответственно, по приезду туда носим маски и перчатки. Даже здесь, когда нам предоставляют посылки, мы все равно очень аккуратно с этими посылками обращаемся. Маски, опять же, протираем, чтобы, не дай бог, не заразиться, потому что то, как переносят даже здоровые 35-летние, 39-летние люди это заболевание, когда ты читаешь отзывы, невероятно тяжело. Поэтому давайте все вместе будем оставаться дома и бороться с этим вирусом, чтобы быстрее вернуться к нашей обычной жизни. Будьте бдительны и оставайтесь дома. Не заражайте друг друга. Залишайтеся вдома і краще читайте, що роблять зірки. Леся Нікітюк зізналася, що піде в співачки. Гурт «Металіка», щоб ви залишалися вдома, дає вам безкоштовний доступ до своїх концертів. Все це та багато іншого просто зараз в зіркових клітках. Леся Нікітюк зізналася, що піде в співачки. Зіркова білявка збирається підкорювати не лише українське телебачення, а й музичну сцену. Ведуча нового каналу Леся Нікітюк на досягнутому не зупиняється. Випустивши пісню «Ями», вона розпочала роботу над новими композиціями і всерйоз замислилась про музичну кар'єру. «Ми з командою продовжуємо писати пісні», – поділилася ведуча. «Потихеньку почну з себе і в цій сфері реалізовувати. Композиції не будуть гумористичними, бо
пісня для мене – це зворотня сторона душі. А моя душа не жартує. Вона сприятлива, вона любить чи не любить. І це якраз та частина мене, яка хоче реалізуватися в піснях, бо тексти для них пишу я. Альбому поки що чекати зарано, розповіла Нікітюк. Поки в Лесі все ще в планах, хоча не виключено, що ведуча незабаром поповнить ряди музикантів. До слова, багато хто з них нерідко вигадує собі сценічні псевдоніми. Але, за словами Нікітюк, їй це не до душі. Вважає, що псевдоніми вже не в моді, зазначила ведуча. Краще виступати під власним ім'ям, яке всі знають, а не прикриватися вигаданим, зауважила ведуча, яка тепер вже всерйоз готується до музичної кар'єри. Гурт «Металіка» щопонеділка транслюватиме свої найкращі концерти. Легендарний метал-гурт доєднався до артистів, які тішать шанувальників онлайн. І хоча музиканти не гратимуть концерти в прямому ефірі, покажуть дещо не менш круте. Так, нещодавно «Металіка» написали пост, після якого фани зрозуміли – їхній карантин буде незабутній. Бенд повідомив, що відтепер кожного понеділка публікуватиме на YouTube один зі своїх концертів. А це, погодьтеся, справді класно, бо не в кожного любителя року вийшло побувати на їхньому виступі. Архівні кадри не зможуть повністю перенести юзерів у атмосферу натовпу та передати живе звучання бас-гітари. Втім, вочевидь, навіть такий варіант концерту користувачам до вподоби. Перший запис, який з'явився на офіційній сторінці гурту в YouTube, набрав понад 14 мільйонів переглядів. І це менш ніж за добу. Потрібно відпочити від Netflix, перш ніж ви безперервно не переглянули всю бібліотеку. Тоді представляємо нашу абсолютно нову серію концертів «Metallica Mondays», написав гурт у Instagram. Дебютна трансляція показала рокерську тусу 19-го року, що відбулася в замку Слейн. Який концерт буде наступним, дізнаємось вже найближчого понеділка. Майкл Джексон передбачив пандемію коронавірусу. В інтерв'ю для британського видання особистої охорони зірки на ім'я Мет Фідес, який працював з артистом більше 10 років, розказав, що насправді Майкл Джексон передбачив пандемію коронавірусу, тому намагався вберегти себе від невідомої недуги. Відомо, що існує безліч різновидів коронавірусу, які давно гуляють світом, але відрізняються один від одного симптомами та рівнем ураження. Оскільки Джексон багато подорожував, він вирішив не ризикувати, а весь час ходити в медичній масці в людних місцях. Він знав, що може виникнути стихійне лихо. Він був дуже обізнаний і завжди передбачав, що ми можемо бути знищені в будь-який час. Він сказав мені: «Мет, я не можу захворіти і підвести своїх фанатів. Я не знаю, кого можу зустріти сьогодні, тому маю залишатися здоровим», згадує особистий охоронець Джексона. У підсумку Фідес додав, що Майкл був би дуже розчарований, побачивши, що деякі люди не сприймають цю проблему всерйоз. А на сьогодні це все. Ви дивилися ранкову програму на каналі ТВ5. Партнер показу нашої програми – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – це конфіденційне вирішення будь-яких урологічних проблем. Якщо раптом щось пропустили, підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах, а також на наш YouTube-канал. Саме там сьогодні знайдете інтерв'ю із сімейним лікарем, яка розповіла, що робити, якщо ви відчули якісь симптоми коронавірусу та приймаєтесь за себе. Будьте здорові і до понеділка. Бувайте!